Українське питання в полі зору німецького та французького лідерів. Ангела Меркель та Франсуа Оланд планують порушити тему війни на Донбасі та виконання мінських домовленостей під час саміту Великої двадцятки у Китаї. Німеччина заявила, що поки не бачить достатнього прогресу у виконанні мінських домовленостей. Зі схожою заявою виступила також Франція. 11-й саміт групи 20 відбудеться 4-5 вересня у китайському місті Ханчжоу. Лідери провідних світових економік обговорять важливі економічні та фінансові питання. Євросоюз готовий посилити свою підтримку для вирішення конфлікту на сході України. Про це заявила верховний представник ЄС з питань спільної зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні у Братиславі. Там, нагадаємо, відбувається неформальне засідання міністрів закордонних справ країн-членів ЄС. Стосовно ж санкцій проти Росії, то головний дипломат Євросоюзу зазначила, що це питання планують розглянути у жовтні. Рішення однозначно залежатиме від виконання Кремлем мінських домовленостей. На Донбасі зросла кількість полонених українців. Тепер бойовики утримують в заручниках 109 людей. Про це повідомив радник голови Служби безпеки Юрій Тендіт в ефірі одного з українських телеканалів. Раніше повідомлялося про 107 полонених українців. Юрій Тендіт також спростував інформацію про звільнення 7 прихильників бойовиків, що напередодні була поширена представниками так званої ДНР. Раніше глава СБУ Василь Грицак повідомив, що українські полонені на Донбасі містяться в нелюдських умовах. У той час як Україна забезпечує затриманим сепаратистам умови відповідно до міжнародних вимог. У Києві відбулася акція на підтримку ув'язнених кримських татар окупаційним режимом Росії. Учасники зібралися біля алеї Героїв Небесної Сотні. Вони вивісили символічний банер на підтримку Ільмі Умерова, якого запроторили до психлікарні і примусово утримують там уже понад 2 тижні. З 18 серпня заступник голови Меджлісу перебуває на примусовій стаціонарній судово-психіатричній експертизі. Його здоров'я погіршується. Поліцейський спецназ «Корт» поповнили 35 бійців, які пройшли навчання за програмою американської тактичної підготовки поліцейських груп спецпризначення «СВОТ». Про це інформує прес-служба МВС. Особовий склад спеціального підрозділу Національної поліції буде повністю сформований до жовтня наступного року. Завданням «Корду» стане звільнення заручників і здійснення силової підтримки іншим підрозділам поліції, а у разі необхідності бійці братимуть участь в антитерористичній операції. Мінімальна пенсія зросте в Україні на 10% з 1 грудня, повідомив віце-прем'єр Павло Розенко. Підвищення торкнеться не всіх. Зростання пенсійних виплат стосуватиметься лише 7 мільйонів людей, адже існує така категорія пенсіонерів, яким не підвищували виплати близько 3 років. Мінімальна пенсія в Україні сягне 1247 гривень. Українські вищі навчальні заклади не будуть 100% переводити магістрів на платну форму. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, Україна визначила освіту як один із пріоритетів, адже це майбутнє держави. Як відомо, раніше Міністерство фінансів запропонувало не лише змінити підхід до виплати стипендій, а й скасувати бюджетне навчання на магістратурі. Україна обрала найкрасивішу дівчину 2016 року. Титул першої красуні завоювала 18-річна Олександра Кучеренко із Дніпра. У грудні вона побореться за звання «Міс світу 2016». Цього року престижний конкурс відбудеться у Вашингтоні. Українські красуні представлять країну і в інших куточках світу. У жовтні в Японії на міжнародному конкурсі «Міс Інтернейшнл» Україну представить Вікторія Кіоссе. Також восени українську красу побачать на Філіппінах. Олена Білова буде боротися за звання «Міс Всесвіт-2016».